Терміново протягом 48 годин Україна скликає зустріч країн-учасниць ОБСЄ, зокрема і Росію. Тема посилення та переміщення російських військ уздовж нашого кордону та у тимчасово окупованому Криму. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він пояснив, засідання держав-учасниць Віденського документа ОБСЄ – це наступний крок після того, як Росія відмовилася на запит Києва пояснити російську військову діяльність поруч із кордонами України та в окупованому Криму. Такий запит – це механізм зниження ризиків, передбачений правилами ОБСЄ. Москва мала надати точні райони проведення військової діяльності, повідомити дати її завершення, а також найменування, підпорядкованість і кількість військових формувань і використовувані типи зброєнь та військової техніки. За даними ЗМІ, у Кремлі вимогу України назвали неприйнятною і заявили, що не ведуть ніякої незвичайної військової діяльності.